Черга вантажівок розпочинається неподалік села Терновиця. Це за 30 кілометрів від українсько-польського пункту пропуску Краківець-Корчова. Через нерозчищені узбіччя фури стоять ближче до проїжджої частини, тож автівкам, які рухаються назустріч, доводиться маневрувати. Коли назустріч їде вантажівка, утворюється затор. Під пунктом пропуску не проїхати, шлях просто заблокований. У бік Польщі черга із двох смуг – легковики і фури. 4 кілометри за сутки можна проїхати, можна 6. Сьогодні ви скільки проїхали? Та кілометра 2, мабуть. У цій черзі водії стоять більше 5 днів. Із суботи оце не проїхали ще навіть 12 кілометрів. Із суботи, з вечора. Зовсім не то, що ужас. Шофери просто в розпачі. У них зриваються всі терміни доставки. Мені туди ще більше 1000 кілометрів їхати. Сьогодні в мене останній день доставки. Лаятимуть, звісно. Заяви треба писати, що не вкладаюся в строки доставки і тому подобне. Це в лучшому випадку. В худшому випадку штрафують. На виїзд із України на пункті пропуску Краківець-Корчова у черзі 700 вантажівок, кількадесят автобусів та майже 200 легковиків. Бабушка 93 роки ззаду в колясці. Так, да. Інвалід. І їдемо із зони бойових дій з Херсонщини, що ми вже 1000 кілометрів проїхали. Затримки з пропуском через масовані ворожі авіаобстріли, кажуть прикордонники. Повітряна тривога і певний період часу не здійснювалося оформлення в митному відношенні. Станом зараз пропускні операції відновлені і оформлення здійснюється встановленим порядком. Та водії нарікають насамперед на негоду, що накрила минулого тижня область. Микола – один із тих, кому довелося добиратись до кордону засніженою дорогою. Печально все, печально. Хотілося б, щоб пропускали побыстрее, ну опять погодні условия, как бы сніг не чистили. Все буксували, шліпували. Соответственно, здесь тоже не почищено, из-за этого пошло скопление машин. А ще кількість вантажівок побільшало через кінець року. Є відповідні дозволи на здійснення міжнародних перевезень, вони мають певний термін дії. Є контракти, які закінчуються у перевізників щодо поставок, відповідно. Тому кожного року такі накопичення є постійно. Прикордонники очікують зменшення черг уже ближче до різдвяно-новорічних свят. Зі Львівщини Христина Женко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.